Вітаю! Я Матюшенко Софія, здобувач освіти другого курсу. Ласкаво просимо на кафедру мікробіології, вірусології та імунології нашого Одеського національного медичного університету. Чи цікавились ви колись світом мікробів? А хотів ви дослідити невидимий світ бактерій, вірусів та інших мікроорганізмів, які впливають на наше життя незліченною кількістю способів? Наш університет пропонує вам унікальну можливість вивчати мікробіологію в динамічному та складному середовищі. У нашій навчальній програмі особлива увага приділяється практичному навчанню та розвитку дослідницьких навичок. Отже, якщо ви шукаєте цікаву та корисну кар'єру в медицині, ми запрошуємо вас приєднатися до нашого медичного університету, а згодом, можливо, і саме до кафедри мікробіології. Подайте заявку зараз і відкрийте для себе зворушливий світ мікробіології.